Івано-Франківську Небесну Сотню вшанували загальноміською ходою. Учасники пройшли центральною частиною міста до меморіального скверу. Там відбулася панахида та поминальне віче. Мої колеги продовжать. Сотні івано-франківців пройшлися центром міста в рамках ходи, присвяченої пам'яті героям Небесної Сотні. Активісти Революції Гідності, працівники державних установ, студенти, пересічні мешканці. У меморіальному сквері священники відправили панахиду, а місцеві чиновники та всі бажаючі поклали вінки та квіти до пам'ятника Роману Гуврику. Серед учасників поминального віча й мати Романа Ірина. Каже, вперше бере участь у заходах саме Івано-Франківську. Без підтримки містян, згадує, було б непросто пережити втрату сина. Я глибоко вражена тим, що відбувається сьогодні, тому що дуже багато людей, дуже багато молоді. Це саме основне, що йому потрібно, тому що пам'ять – це саме основне. Ці події, те, що ми бачили, те, що ми переживали в той час, просто вони ці дні, ці моменти, вони транслюються в голові. І ти розумієш, що поставлена якась навіть певна планка, і жити якось по-іншому, жити негідно, так би мовити, ти вже в подальшому своєму житті не можеш. Події революції закарбувалися назавжди Ярослава Набаляного, координатора самооборони. Трепетом згадує штурм облдержадміністрації, миттєве зведення барикад та самоорганізацію мешканців. Зараз у нас є тільки один заклик до всіх – стояти за правду, за совість і честь. Після поминального віча всі бажаючі попрямували до музею Небесної Сотні, що розташований по вулиці Коновальця.